«12 година. Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». 18 грудня, 1390 день анексії Криму. У студії Ескандер Маметов. На допит прийшов та свідчень не дав. Міхеїл Саакашвілі сьогодні, як і обіцяв, прийшов до Генеральної прокуратури України за викликом. Утім, давати будь-які свідчення відмовився. Чому? Розпитаємо в нашої кореспондентки Маргарити Потапової. Вона слідкувала за візитом на вулицю Різницьку. Маргарито, чим пояснив лідер Нових сил свою відмову спілкуватися зі слідчими? Вітаю, студія. Ми знаходимося у Генеральній прокуратурі. Хочу відмітити, що Міхеїл Саакашвілі з'явився у стінах Генеральної прокуратури вчасно, але замість того, щоб одразу йти до слідчого, він почав спілкуватись понад 25 хвилин з журналістами. Коли до Саакашвілі вийшов прокурор та попросив піти до слідчих, Міхеїл Саакашвілі відмовився. Подивіться, як це було. У нас слідчі дії проводяться не на вхолі в Генеральній прокуратурі, а там, в службових кабінетах. Это у вас такие жесты? Успокойтесь. Сейчас вам объяснит вопрос. Руками не размахивайте. Молодой Ви на мене голос не повишайте, хорошо? Не треба. А что вы будете делать? Я нічого не роблю. Треба кричати на мене. Я до вас прийшов як службова особа. Так. І кричати на мене... А я вам говорю, заткнитесь и послушайте моего адвоката. Адвокат підозрюваного екс-президента Грузії заявив про те, що Генеральна прокуратура України не має права викликати на допит Саакашвілі. За словами Руслана Чорнолуцького, матеріали справи повинні були бути передані до Служби безпеки України. Відповідне клопотання Саакашвілі написав 15 грудня, і хоча повістка була оприлюднена ще у вівторок, за словами адвоката, Саакашвілі отримав її тільки 14 грудня і одразу наступного дня написав клопотання, щоб його допитували саме в СБУ. Прошу пряму мову адвоката. Стаття, яка інкримінується Михайлу Саакашвілі, це стаття, до якої підслідність визначається виключно СБУ. Повинна проводити слідчі дії щодо допиту в тому числі. Тим часом прокурори Генеральної прокуратури України заявили, що надсилатимуть повторно повістку до Міхеїла Саакашвілі. Прошу пряму мову. Підозрюваний Саакашвілі на даний час не виконав свої прямі обов'язки як підозрюваного, тому його буде повторно викликано для проведення знову цих слідчих дій. Сам Міхеїл Саакашвілі переконує, якщо СБУ матиме матеріали його справи та його саме СБУ викличе на допит, то він з'явиться у це відомство обов'язково. Відомо, що лідера партії «Рух нових сил» мали допитувати сьогодні в ГПУ в якості підозрюваного у кримінальному провадженні за ознаками скоєння низки кримінальних злочинів. Зокрема, Саакашвілі інкримінують сприяння учасникам злочинної організації та фінансування дій, спрямованих на захоплення державної влади. За це Міхеїлу Саакашвілі загрожує до 10 років позбавлення волі. І кримінальне провадження проти екс-президента Грузії відкрили 4 грудня. Наразі це всі подробиці. Студія. Дякуємо. Це була Маргарита Потапова. Вона перебуває у будівлі Генеральної прокуратури, де сьогодні мали допитати Міхеїла Саакашвілі. Напередодні ж черговий марш за імпічмент, який Саакашвілі щонеділі проводить у центрі столиці, закінчився штурмом Міжнародного центру культури і мистецтв. Це колишній Жовтневий палац. Під час вічі на Майдані Незалежності голова руху Нових сил Міхеїл Саакашвілі закликав йти до будівлі, аби організувати там штаб. Мы сейчас отсюда идем. Палац Жовтневый. И в Жовтневом палаце будет штаб нашего координационного совета. Чтобы нас не гоняли не только по палаткам по ночам. Никаких переворотов не делаем. Мы же не идем занимать Банковую или Верховную Раду. Мы сейчас пойдем в Жовтневый палац. Там будет штаб. Після цього заклику колона прихильників Міхеїла Саакашвілі рушила до Жовтневого палацу. Поліція підтягнула туди посилені кордони нацгвардійців. Почалася штовханина. Проти поліції мітингувальники застосували сльозогінний газ.
Після штовханини мітингарям таки вдалося потрапити до колу Міжнародного центру культури і мистецтв колишнього Жовтневого палацу. Потім далі їм не пропустили кордони Нацгвардії. Мітингарі полишили будівлю та попрямували до наметового містечка. Пізніше Міхеїл Саакашвілі людей, що штурмували будівлю, назвав провокаторами. Мы призвали расследовать для международной общественности четко, кто были эти провокаторы, кто кидал петарды, кто призывал штурмовать, кто шел на передние фланги, кто прорывался. И кто это за люди, они были многие в балаклавах. И, насколько я понимаю, никто из них не задержан. Я хочу знать личность этих людей, я хочу, чтобы они были наказаны. Поліція прозвітувала, що до лікарень потрапили 32 правоохоронці із отруєнням невідомим газом. Штурм Жовтневого палацу вже засудили у посольстві Сполучених Штатів Америки, Канади та Великобританії. У диппредставництвах зазначили, такі спроби – це зловживання правом на мирний протест. – 152-мм гаубиці застосували бойовики на сході України. 3 українських воїнів загинули. Про це у фронтовому зведенні доби повідомив штаб АТО. Сталося це в районі Світлодарської дуги, де проросійські найманці стріляли із важких мінометів та артилерії великого калібру. На Донецькому напрямку ворог намагався атакувати наші позиції за допомогою бойової машини піхоти. Українські військові змушені були відповідати, однак лише зі зброєю, дозволеної Мінськими угодами. Тим часом українська розвідка побоюється ще більшого загострення ситуації на фронті. За її даними, по всій лінії зіткнення із завтрашнього дня диверсійні групи ворога готуються атакувати українські позиції, збираються у рейди у тил Збройних сил. Мета – підрив енергетичної та транспортної інфраструктури на вільних землях. Про можливу активізацію обстрілів в зоні АТО свідчить і факт відкликання російських офіцерів із спільного центру контролю та координації за припиненням вогню. Надати Україні летальну зброю закликає Сполучені Штати Америки, Польща. Тамтешній міністр закордонних справ Вітольд Ващиковський у Вашингтоні намагається переконати американців у розширенні військової допомоги нашій країні. Летальна зброя, на думку Ващиковського, Україні необхідна для стримування бойовиків на Донбасі та у Криму, яких підтримує Росія. Щодо постачання Києву летальної зброї із Варшави, то міністр зазначив, таке рішення ще має обговорюватися у широких політичних колах у самій Польщі. Треба сподіватися, рано чи пізно все ж зброя почне поступати в Україну. Ми також, звичайно ж, співпрацюємо з Україною і передаємо деякі елементи військового спорядження, але це не летальна зброя. Канцлер Австрії Себастьян Курц пообіцяв не застосовувати і не скасовувати санкції ЄС проти Росії. Про це лідер партії, яка перемогла на нещодавних виборах, заявив перед журналістами у Відні. Австрійська народна партія на чолі з Курцем отримала більшість голосів виборців 15 жовтня цього року. Політик під час передвиборчої програми обіцяв переглянути питання санкцій щодо Росії. Також він висловився і проти участі країни в ЄС. Однак на останній прес-конференції також пообіцяв, що його уряд не буде ініціювати референдум про вихід Австрії з Євросоюзу. Вже є перші засуджені в Криму у Білогірському районі, Судаку, Мішень Наймані, колишнє Совєтське, Іслам Тереку, колишнє Кіровське та Сімферополі. 9 присудили по 10 тисяч рублів штрафу за одиночні пікети проти свавілля силовиків у Криму 14 жовтня. Сьогодні на анексованому півострові День суддів. За даними громадської платформи «Кримська солідарність», в цей день там має відбутися близько 80 судових засідань проти тих, хто вийшов на одиночні пікети 14 жовтня. Перші слухання розпочалися о 9-й за Кримом, у Джанкої, Судаку, Сімферополі, Курмані, колишньому Красногвардійському. Попри масові судових засідань, кримські татари не полишають своїх, активно йдуть до суддів із підтримкою. Усім учасникам одиночних пікетів інкримінують порушення встановленого порядку проведення масових заходів. Мовляв, 14 жовтня акції були не поодинокими, а добре зорганізованими, оскільки одночасно відбувалися у майже всіх регіонах окупованого півострова. Одиночный пикет законами не запрещены, но они говорят о том, что этот пикет был не одиночным, а объединял какой-то там митинг. Хотят приравнять мой одиночный пикет к кому-то там еще где-то там проведенный митинг. Напугать людей. В один день столько судов, чтобы люди не могли собираться. Ну, альхамдулилля, люди вот пришли,
поддержать. Людей на сегодняшний день, которые вышли, чтобы показать свое недовольство, да, законное свое право, да, на одиночные пикеты. Их сегодня вот судят, да, по всему Крыму. Запугать, да, хотят народ, джемат, чтобы человек вообще вот, чтобы они творили то, что хотят, и никто даже слова, да, против этого не выступал и не говорил. И это даже тяжело назвать судом, это, можно сказать, судилище. Судилище не конкретно над какими-то лицами, как я считаю, да, а именно над всем народом, наверное. Кримські правозахисники певні, така масова судова атака на громадських активістів добре організована окупантами. Ситуацію створюють передусім для того, аби налякати людей та позбавити їх юридичної підтримки. Полиция и суды утверждают, что люди злоупотребляют своим правом выразить позицию. Я же убежден, что сегодня власть злоупотребляет своим правом, и не правом, а обманчивым, скажем так, правом, считать, не давать права людям высказывать свое мнение, думать иначе, чем того хочет власть и так далее. Поэтому, конечно же, нельзя оставаться, несмотря на все внутренние разногласия, какие-то внутренние отношения, оставаться в стороне, необходимо приходить, поддерживать друг друга. Одиночні пікети проходили майже по всьому Криму 14 жовтня після чергової хвилі обшуків російських так званих силовиків. Напередодні 11 жовтня окупанти вдарилися до будинків 6 кримських татар – Тимура Ібраїмова, Марлена Сулеймана Асанова, Мімета Білялова, Сейрана Салієва, Сервера Закір'яєва і Ернеса Меметова. Пізніше їх звинуватили у тероризмі. Вже найближчої суботи більше сотні кримських татар вийшли на поодинокі пікети по дорозі з плакатами «Кримські татари не терористи, припиніть репресії проти кримських татар». Масові суди на окупованому півострові прокоментував напередодні Ахтем Чийгоз в ефірі телеканалу ОТР. Він заявив, така активність окупаційних силовиків – ніщо інше, як спроба покращити статистику справ щодо репресій кримських татар. Конец года. Я точно знаю, я там сидел, что где-то после 15 декабря начинается лихорадка. СИЗО полно прокуроров, следователей по разным делам, и в том числе уголовным делам, когда пытаются до конца года подбить, сделать какие-то підсумки. І щодо інших судових справ у Криму, окупаційний центральний райсуд Сімферополя сьогодні продовжить розгляд так званої справи 26 лютого. Попереднє засідання відбувалося минулої п'ятниці. Тоді допитували Алі Асанова та Мустафу Деграменджі. Засідання мало розпочатися об 11-й за кримським часом. Фігурантам сфабрикованої справи закидають участь у масових заворушеннях під час мітингу за цілісність України під стінами кримського парламенту 26 лютого 2014-го. Під час допитів у суді чоловіки заявили, що на мітинг прийшли добровільно, як дізналися про нього у соціальних мережах. А у підконтрольному Кремлю Верховному суді півострова сьогодні, у першій за Кримом, почали розгляд апеляції на вирок журналісту Миколі Семені. 22 вересня підконтрольний Кремлю залізничний райсуд Сімферополя засудив кримського журналіста Радіо Свободи до 2,5 років умовно і заборонив займатися публічною діяльністю. Микола Семена подав позов на оскарження вироку. Справу проти нього окупанти порушили торік у квітні через статтю, в якій начебто містилися заклики до порушення територіальної цілісності Росії. Микола Семена свою провину заперечує і запевняє, у своїх матеріалах він лише реалізовував своє право на вільне висловлення думки. Мустафа Джемілєв увійшов до сотні найвпливовіших українців. За цьогорічним рейтингом журналу «Фокус», який опублікували днями, уповноважений президента у справах кримськотатарського народу посів 47-е місце. Лебединною піснею Путіна назвав анексію Криму лідер кримських татар Мустафа Джемілєв. Про це він розповів у ефірі телеканалу ЗІК під час програми «Народ проти», яка була присвячена окупованому Криму та його проблемам. Нині підтримка Росії на півострові невелика, вважає Джемілєв. Та й понад 3 роки тому під час так званого референдуму у голосуванні взяли участь лише 32,5% мешканців Криму. Та за понад 3 роки окупації навіть ті, хто й підтримав анексію, докорінно змінили свою думку. При цьому кінець Росії близько, вважає лідер кримських татар. Никакой враг Росії не мог бы нанести экономике, престижу России столько вреда, сколько нанес Путин своей оккупацией Крыма и войной против Украины.
Это уже все поняли там, в России, но обратный ход они не дают. Вот в одной чеченской песне есть такие слова. Ошибаются все. Только настоящий мужчина может сказать, я был неправ. Но в Кремле таких мужчин нет. Они будут до последнего держаться за это краденое. Мустафа Джемілєв закликає українців не полишати півострів. Мы постоянно обращаемся к соотечественникам, говорим, не выезжайте. Мы полвека боролись за возвращение на свою историческую родину. Оккупация пройдет. Как раз этого хотят оккупанты, чтобы мы выехали, они заполнили Крым россиянами. Заходи безпеки на адміністративному кордоні з анексованим Росією Кримом посилить Національна поліція України. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Нацполіції. Напередодні там обговорили можливість введення додаткових заходів безпеки. Перший заступник голови Нацполіції Вячеслав Амброськін повідомив, нова система безпеки буде аналогічна тій, що діє в районі проведення антитерористичної операції на Донбасі. Вона передбачає в тому числі встановлення адміністративної межі блокпостів. Для розробки і впровадження системи безпеки на лінії розмежування з окупованим Кримом уже створили робочу групу. Фальшивками та аутсвайсами назвав російські паспорти у Криму місцевий активіст Лінур Усманов. Про це він заявив на мітингу, що відбувся в окупованому Севастополі. Близько сотні мешканців півострова там протестували проти земельної політики російського уряду в окупованому Криму. За словами мітингувальників, у Криму окупанти нині порушують права громадян на приватну власність. Так звана місцева влада подала проти людей сотні позовів про позбавлення права власності на земельні ділянки, які люди законно отримали іще до анексії. Люди назвали окупаційну владу Севастополя приватною корпорацією і зазначили, що місцеві суди не мають жодної легітимності. Крім того, заявили на мітингу, ніхто з мешканців окупованого півострова не може вважатися громадянином Росії. Обман пошел с самого начала. Нам выдали вот эти фальшивые паспорта с фальшивыми печатями, с фальшивыми подписями. Это не документ, это аусвайс. Именно так поступали фашисты, когда выдавали на оккупированных территориях. Именно они отбирали землю. Именно так поступает правительство Севастополя, отбирая землю у жителей Севастополя и Крыма. Никто из нас никогда не писал заявление о выходе из состава Советского Союза. Никто из нас не писал заявление о вступлении в состав Российской Федерации. Мы в лучшем случае писали заявление на получение бланка паспорта Российской Федерации. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман» менш ніж за годину. Будьте з нами.